Відкрив та проводив сесію секретар міської ради Олександр Санжара. Міський очільник Борис Ілатов не встиг повернутися з Києва, де обговорював з урядовцями держбюджет наступного року, про що повідомив у себе на сторінці соцмережі. Занепокоєння в деяких депутатів викликав проект рішення про кредит для комунального підприємства «Міськводоканал» у розмірі 5 мільйонів гривень. Гроші мали піти на зарплату. В один день підприємство має закумулювати на своїх рахунках приблизно 12 мільйонів гривень. І це зробити досить складно. І ми розуміємо, що простіше це реалізовувати за рахунок механізму овердрафтного кредитування, ніж, наприклад, невчасно виплатити заробітну платню і отримати штрафні санкції за невчасну виплату заробітної плати. У порядку денному було питання про збільшення штату інспекції з паркування. Цій темі приділили багато уваги. Депутати говорили про зависокі тарифи та проблеми паркування у місті. Але не до чого так і не дійшли. Питання про збільшення чисельності працівників інспекції з паркування потрібної кількості голосів депутатів так і не набрало. Втім, міські обранці проголосували за надання субвенції у розмірі 870 тисяч гривень Дніпровській політехніці. Гроші підуть на ліквідацію наслідків аварії у другому гуртожитку та допомогу постраждалим від відселення. Також депутати дали можливість отримати роботу неплатникам аліментів. Заробіток піде на погашення боргів. На працю їх приймуть в комунальні підприємства міста. Їм доручать прибирання парків. А ось дніпряни, які все сплачують вчасно, з грудня зможуть покататися на ковзанах у самому центрі міста. Вона буде стояти в тому самому місці, як і минулого року. Вона буде безкоштовною до 12 годин дня, у всі дні, крім святкових та вихідних. Городяни отримують можливість кататися в центрі під відкритим небом. Унікальна ситуація. Тобто це фактично досвід передових європейських місць. В Україні таких ковзанки, якщо я не помиляюсь, максимум 4, і кожне місто там намагається в себе таку ковзанку отримати. На п'ятницю народні обранці запланували провести засідання комісії міської ради з питань житлово-комунального та дорожнього господарства стосовно інвестиційних програм Придніпровської ТЕС. Це питання стосується тарифів на комунальні послуги для мешканців лівого берега. Тому йому вирішили приділити особливу увагу. До чого дійшли народні обранці, ми розкажемо у п'ятницю. Олександр Славний, Дмитро Петрук, ОП Ньюз, телеканал «Відкритий».